капітального та поточного ремонту об'єктів житлового, комунального, соціального, культурного призначення, адміністративних будівель, а також об'єктів дорожнього господарства, комунальної власності, місцевого значення на території області, що фінансуються за рахунок усіх джерел фінансування. Враховуючи стан, в якому перебуває наша держава, в поточному році здійснювалося фінансування капітальних видатків тільки для проведення робіт на об'єктах дорожнього господарства. Фінансування проводиться з двох джерел, а саме коштами субвенцій з державного бюджету і також коштами обласного дорожнього фонду, спеціального фонду обласного бюджету. Перелік об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту. Певні негоди там за кількість 300 тисяч 500 на прикладах. Це вулиця Маршала Рибалка, Сковороди, Стеценка, Першотравнева. Чим значно покращує умови транспорту сполучення та загалом пересування людей. Я хотів би звернути увагу, наприклад, на такі об'єкти, як вулиця Маршала Рибалка. Ми його вже завершили, цей об'єкт, і я особисто виїжджав на цей об'єкт, спілкувався з людьми. Люди теж дуже задоволені те, що ми зробили. Ну, я думаю, що ви всі знаєте, які на сьогодні вулиці, і якщо десь вулиця зроблена, відповідно, всі мешканці задоволені тою роботою, яка зроблена на тому чи іншому об'єкті. Хотів би зазначити, що ця вулиця також веде до соціальних об'єктів, там знаходиться школа, інтернат. Щільний гідроляційний шахт навсюду, чому покривають район Діброва, місто Новодністровське. Завершуємо.